Тут у нашому під'їзді усі 4 квартири на 9-му поверсі всі протікають. Всі буквально. Не на криші, а на чердаку тазики стоять. Ідеш, як на базарі, вибираєш, котрий який тазик. Пліснява, підвищена вологість і джерело розмноження грибка, які несуть загрозу для здоров'я. Така невтішна ситуація у квартирі пані Наталії на вулиці Митрополита Володимира в Мукачеві. Жінка в розпачі, адже замість затишку в оселі після новенького ремонту, тут у всіх кімнатах зняті шпалери, під якими все в цвілі. Пліснява воняє, бо то невозможно. І у нас ми живемо тут. Не що я прийшла, подивилася та й пішла. І тим ми дихаємо. І, звісно, що усі болячки від плісняви. Особисто я з кашлю не виходжу. Дочка теж саме. Бо то не виносимо. Внучку стараємося в другій кімнаті, хоч там теж тече, але вже не настільки, як у цій кімнаті. Ми зірвали обої, бо протікало, і вони зверху відклеїлися, ми вже потім зірвали та подивилися, що це робить там. І це кошти немалі. Аналогічна картина зі стінами і у сусідів поруч. Цвіль на стінах та нестерпний сморід у будинку утворилися через проблему із дахом. Його ремонту, каже пані Наталія, добиваються вже не перший рік, втім безрезультатно. Тут створене ОСББ, голова якого, за словами жінки, ігнорує проблему та не вживає жодних заходів. Коли створювали ОСББ, у нас ще було, збори були, і говорилося, що якщо будинку більше, ніж 25 років, міськвиконком або повинен зробити капітальний ремонт, або повинен перечислити кошти. Але ніякого толку ми навіть не знаємо, чи він перечислив, бо то не наша справа. Наша знімальна група зв'язалася з головою ОСББ Мариною Кияк, яка переконує, проблема з пошкодженим дахом їй добре відома. Утім, коштів на рахунку ОСББ для ремонту недостатньо, адже більшість мешканців не сплачують щомісячний платіж за обслуговування будинку. Натомість жінка намагається отримати кошти із виконавчого комітету Мукачівської міськради. Ми вже там дивилися, ніхто не береться. Вчора в мене приходили із міськвиконкому, все зафотографували. Я із Нілою Михайлівною говорила, і той підрядник, що буде брати це робити, сказали, будуть розглядати. А кошти наявні у вашого ОСББ для ремонту? Так, де? У мене 14 тисяч на рахункові. Люди ж не платять. Угу. Особливо перший, другий поверка, то рівне тече, і плювали вони на мене, знаєте, що я їм розношу, ставлю, не встигну їм поставити бумажки заборгованість, вже скинули, викинули мусорицю, по три раз на день кладу, безполезно. Єдина надія на ремонт – виділення коштів із бюджету міста. Розглянути таке питання обіцяли пані Марині сьогодні на засіданні сесії. Однак через непорозуміння депутатського корпусу з міським головою у питаннях порядку денного засідання не відбулося. Депутатам не дали ознайомитися з питаннями, проектами рішень, що мали винести на розгляд сесії. Таким чином, мукачівці не мають змоги отримувати допомогу від органу місцевої влади. Засідання сесії повинне попередньо відбутися 24 листопада, тож мукачівці сподіваються на те, що міська влада таки відреагує на їх проблему і ремонт даху на Митрополита Володимира таки проведуть.